Шановні колеги, шановні чернівчани, хочу повернути вас в реальність, яка діється не тільки в місті Чернівці, яка відбувається в Україні. Останні декілька днів в Україні стали знаковими і кажуть про те, що в Україні не все гаразд, і що в Україні відбуваються процеси далекі від демократії, далекі від розуміння і далекі від тих, які дійсно відповідають національним інтересам держави. Хочу нагадати, що вже декілька тижнів, зокрема і завдяки об'єднанню «Самопоміч», відбувається блокада так званих ОРДЛО, або простими словами, окупованих територій, які окуповані Російською Федерацією, а про це бояться говорити на рівні держави. Всі ми знаємо, що це означає. Це означає, що немає тіньових схем обороту економічних відносин з цими територіями, немає можливості заробляти контрабандою і іншими шляхами нечесними, які призводять лише для збитків нашої держави. Проте 13 березня відбулося нечуване після Революції Гідності. Силовим методом люди, які назвали себе правоохоронцями, застосовуючи зброю і силу, розігнали один з редутів у Кривому Торці. Більша частина блокувальників – це ветерани війни з Росією. 14 березня в цій сесійній залі 24 депутати і міський голова зібралися на вимогу активістів. Хочу нагадати, що саме активісти вимагали від нас зібратися в такий пізній час, 2 годині ночі. І прийняли звичайне, закономірне звернення до президента України, до Верховної Ради України та до Кабінету міністрів України. Здавалося, у цьому зверненні немає нічого, що є надзвичайним або того, що суперечить інтересам нашої держави. Проте вже вранці один з депутатів, який представляє нашу область, заявив, що міська рада грає на інтересах Путіна. Я хочу нагадати, що всі фракції, які були представлені в тієї ночі, всі персонально і всі одноголосно приймали це рішення. І хочу нагадати, що активісти, а з активістів я бачив тільки волонтерів і людей, які брали безпосередню участь у війні з Росією, всі вони підтримали це рішення. Але найдивніше відбулося у Верховній Раді України. Верховна Рада, на відміну від місцевих рад, це найвищий законодавчий орган. І регламент України, а він є законом, забороняє присутність будь-яких людей, а особливо людей в військовій формі, присутність під час засідання, під час сесії Верховної Ради. Фракція, одна з найбільших фракцій, фракція Народного фронту, вводить в сесійну залу військових чи національну поліцію, невідомо яких людей, які розказують, як вони постраждали від блокадників, від тих, хто забороняє торгувати з терористами. Дуже зорієнтувавшись на місці, заступник голови Верховної Ради Оксана Сироїд приймає єдине правильне законне рішення. Вона закриває сесію. Натомість вчора звучать заяви від коаліції, яка недавно нараховує 226 людей, щодо необхідності Оксани Сироїд складання своїх повноважень. Це б можна було списати на якісь непорозуміння чи інші дії, але вже сьогодні і вчора вечором в мережі виявляється, що один, за непідтвердженою поки що інформацією, що один з тих так званих поліцейських у 2014 році, коли Семен Семенченко очолював батальйон «Донбас», воював проти Семена Семенченка. Питання, а що відбувається у нас в країні? Я хотів би завершити тим, щоб звернутися до Верховної Ради і до представників коаліції, що вони в такий час, коли всі країні, внаслідок економічної ситуації, внаслідок війни, а вона не закінчена, і через день приходять, на жаль, звістки про загиблих. Вони не гралися з тими речами, коли в цій країні нерви оголені і суспільство наелектризоване. А вони займалися дійсно бюджетними, державними, державницькими, засадницькими
кроками і здійснили всі заходи, щоб зменшити цю напругу і називали, нарешті почали називати речі своїми іменами. Дякую. Будь ласка, шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Різного.